І от йдемо початок маршруту Умбве. Вот вам джунгли, джунгли Східної Африки. Monsoon start early this year, my friend. Will be good for banana. На висоті 3400. It doesn't look good for me. Some really bad hail. At least there's camp. Completely wet. Jumbo. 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 Wet, but we don't give up. Почали розтаборування. Сушимо наші речі. Так виглядає наш кемп. Іду зараз. Thank you.
Постав, я візьму ці палиці. Де мої? Так, за лижі. Добре. Це йому проблем є ще за лижі. Оце... Такі от підходи в верхній частині Умбве. Та серйозний маршрут. Не то Кілімонджаро, про який всі знають. Тут багато спорядження потрібно, якого ми не взяли з собою. Давай я накрию. Kilimanjaro, it's not the typical one. Льодовик, видно. Видно льодовик. Зараз будемо йти в ту сторону, вертати направо і підніматися нагору, яка знову в тумані. Підходимо на стелу, підходимо до стелу, поєнта, всі трохи втомлені.
мала складний, але цікавий підйом, і зараз сильно нас жарить сонце, і зі стели буде ще нам година. Мені окей, я стільки свого прапор дістану. От, хлопці на вершині, ми з Богданом підходимо. Дах Африки. Знову в снігах, як в старі добрі часи. Кібо гору. Найвища точка вулкану Кіліманджаро, Кібо. І поки ми йшли, погода вже перестала бути. Але є в міру теплу. І ми зайшли. За 8 годин 45 хвилин ми зайшли знизу по найтяжчому маршруті Умбве, який можна прирівняти до серйозного зимового сходження. Хлопці! Ху-ху! The whole thing is Kibo, the whole thing. The crater, Vukat, Kibo. But Yasha Tak this area is Uru big. Freedom. Oh great. Свобода. Акуна Матата.